якщо ти є тут. Sì, sì. Forza ragazzi. Зараз зайду доктор Живаго. Ciao ragazzi, mettiamo i like per piacere. Айоб, metti i like, help me to win Айоб. Grazie Rita, grazie Rita. Проснувся. Ти що, засинаєш чи що? Forza Коротше, ragazzi. мені в Фейсбуці 3000 підписників. У мене новий аккаунт. Один я видала, один мій, а один типу був такий собі для роботи. От і в мене 4 підписники, а мені тримати 1000. Щоб монетизація підключилася. Forza ragazzi, l'avversario è Ну, forte, ragazzi. монетизація не факт, коротше, мені 3000 цих набрати. Carichiamo di punti, ragazzi, forza. Щоб мій аккаунт попадав, не може в рекомендації, я не знаю. Siamo 3-2 per noi, А siamo мені in теж vincente. не цікавий, але для роботи треба тут. Forza Для ragazzi. роботи треба постити пости, типу, людей залучати.